Вже втретє Кременчук збирає своїх друзів і партнерів на міжнародний бізнес-форум. Цього року поділитися напрацюваннями, перейняти досвід та налагодити економічні зв'язки до нас приїхало більше сотні гостей з багатьох областей України, міст-побратимів, іноземні делегації з Ізраїлю, Індонезії, Словаччини та Литви. Економічна розвідка між Кременчуком і Литвою росла. І ми сподіваємося, що це тільки початок і несколько хороших уже имеем примеров, и что в ближайшее будущее у нас будет больше таких хороших примеров сотрудничества. Налаженные связи между городом Кременчугом и городом Алитусом. Третий экономический форум, он уже дает свои плоды, результаты, бизнес-структуры встречаются друг с другом. Есть уже определенные планы, как развивать бизнес в Украине и как его продолжать в Литве. Мы привезли нашего нового мэра, он весной заступил в должность. Он очень похож на вашего мэра, тоже та же самая харизма, динамика, темперамент. И думаю, молодое поколение, она динамичнее будет развивать то, что наработало наше посольство, господин посол Гидес Карушаускас. И в конце концов в этой каденции уже будут плоды между нашими городами, между нашими странами. Кременчук відкритий до співпраці і готовий вчитися у міжнародних партнерів, зазначив міський голова Віталій Малецький. Змінюється і для нас, мабуть, для міста Кременчука є певним викликом, що до нас завітали такі високоповажні гості. Люди, які працюють на теренах міжнародних зв'язків уже багато-багато років, які розвивають міжнародну співпрацю, які займаються просуванням своїх країн, так, насправді, в українському середовищі, своїх бізнес-проєктів, своїх навчальних проєктів, своїх культурних, мистецьких здобутків. Сьогодні місто Кременчук відкрите для співпраці і воно готове показувати те, що воно має. Воно готове вчитися, готове здобувати нові знання, нові компетенції. Також мер вручив почесний знак за заслуги перед містом людині, що стояла у витоків розвитку братерських відносин між литовським Алітусом і Кременчуком і нині продовжує зміцнювати цю співпрацю. Послу з особливих доручень МЗС Литовської Республіки Гвідасу Керушаускусу. Про нагородження почесним знаком за заслуги перед містом, посвідчення і почесний знак. Форум проводиться за підтримки проєкту «Проміс» від уряду Канади. Кременчук не випадково став центром міжнародної співпраці, адже має потужний потенціал, зазначили організатори. Наш проєкт передбачений для розвитку городів. У нього є достатньо довгий досвід співпраці з містом Кременчуком. І в своє час, коли ми робили відбір городів, тому що у нас був определений конкурс, і у нас є всього лише 16 городів-партнерів в Україні, то, собственно говоря, Кременчук показав себе з хорошої сторони. Ми довго вибирали, звісно, і, мабуть, ми не ошиблись, тому що Кременчук – це один із самих активних наших городів-партнерів, і ми реалізуємо в Кременчуку більше, або совмісно з Кременчуком більше 10 різних ініціатив. Іноземні дипломати і представники делегацій впевнені, форум дасть поштовх для подальшого налагодження як економічних, так і культурних зв'язків. Очікую, що, мабуть, запустимо як-то співпрацю словацько-українською або словацько-кременчуською. Якраз сьогодні я утром вже зустрічався з мером і обговорили некоторі теми можливого співпрацю в будущем. Даже на уровне культуры, вот меня заинтересовало и то, что здесь активно ведется подготовка хоккеистов юных. Даже, может, попробуем им поискать тоже партнеров словак и, может быть, пригласим на турнир. Нравится этот город, начинает уже входить как бы в города, которыми я хотел бы заниматься и бизнесом, и продвижением многих видов проектов. И хочу сказать организаторам мероприятия этого, что они молодцы, было сделано на очень высоком уровне. И надеюсь, что израильские компаньоны наши, жители страны Израиля, захотят приезжать сюда, захотят делать здесь интересные международные проекты.
Учасники форуму заслухали цікаві лекції щодо тенденцій розвитку сучасних міст, впровадження смарт-технологій у різні сфери життя, створення сучасних екосистем, нових підходів в освіті, впровадження бюджету участі, тенденції ведення міжнародного бізнесу. Знайшли контакти для співпраці і отримали колосальний досвід. І все це однозначно сприятиме розвитку нашої громади. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.